всім величезний привіт. З вами, як і завжди, канал «Будні свиновода». Я Олександр, і всіх вас я надзвичайно радий бачити на своєму YouTube-каналі. Біжимо до себе на господарство. У нас таке затища перед бурею, потепліло, тому що останні дні у нас так достатньо серйозно піджимав морозець. Зараз так діло пахне відлигою, але на вихідні морозець знову має дати нам прикурити. Так що будемо зараз надолужувати втрачене, будемо зараз вирішувати певні проблеми, які у нас з'явилися. Так що, друзі, додивляйтесь відео до кінця, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив, і приємного перегляду. Так, друзі, почнемо із першого, самого найголовнішого. Вчора говорив і показував вам, що пристроїв отих от новонароджених поросяток від тої свинки, яка двоє суток у мене поросилася, підкинув її до свинки, яка також нещодавно поросилася, буквально 2 дні тому назад. Поки що благополучно вони себе тут почувають, але от те, про що я говорив, явно, що поросятка, ну, не здорові. Вони, можливо, інфіковані, тому що, ну, от, як ви бачите, ось одне поросятко і ось де інше поросятко. Тому що ця свинка F1 була запліднена також моїм Уельсом. Всі поросятка рівненькі, гарненькі. Зараз під нею знаходиться з урахуванням оцих двох поросяток 11 штучок. Ну, вона сама народила 11 поросяток, двоє поросяток від неї я підкинув до іншої свинки, тому що ну, там були певні проблеми і певні також нюанси. Так що, ну, будемо спостерігати, як воно відбувається. В принципі, ну, будемо мати надію, що хоча б оцих двох поросяток ми врятуємо і дамо їм шанс на життя. Зараз покажу вам саме ту проблемну свинку, яку я вам показував, освітлював. Ну, що з нею все добре, все нормально. Ніяк, слава Богу, таких от дуже серйозних проблем у нас з нею не виникло. Тому що я дуже сильно переживав. Ну і був такий страх навіть дорізати свинку, тому що випадки такі вже на моєму господарстві ставалися, що свинка не могла просто-напросто розпороситися, не могла, ну, народити дуже великих плодів, і ми вже неодноразово дорізали свинок. Але, слава Богу, ця участь нас поки що минула. Ну, не те, що поки що, але слава Богу, що ми, як кажуть, пролетіли як фанера над Парижем, і хоча б свинку ми урятували. Так, друзі, те, що я вам і говорив, вигнали її із фіксованого станка, перемістили у звичайний станок. З апетитом у нашої дівчулі проблем начебто немає. Зараз проводимо їй такий післяреабілітаційний курс антибіотиків, амоксициліну, один кубік на 10 кг, і на протязі 3 днів будемо колоти їй цей антибіотик. Ну і після нового року благополучно поїде вона у нас на ковбаску. Чому, друзі, ну, от переживав і боявся за сохранність самої свинки, тому що, ну, якщо дорізати її в отакий от критичний момент, то, ну, реально, там про поросяток я, як уже неодноразово говорив, я особо й не думаю, але тут також ми втратимо і у фінансовому еквіваленті, навіть коли продамо саму свинку, тому що, ну, максимум дадуть мені за неї там по 30-35 рублів, так як це буде свиноматка, да ще й в такий от критичний післяопоросовий період, плюс скинуть досить ну, велику кількість кілограмів на вина, тому що в будь-якому випадку там буде молозиво, ну, під реалізацію воно не піде. Так що тут, ну, як, єдина моя зараз задача — привести свинку до нормальних кондицій, місяцьок її потримаємо, трішечки підгодуємо, підшаманимо, і в кінці, я думаю, наступного місяця самі абсолютно безпроблемно її реалізуємо. Домовленості у мене вже певні є, так що будемо спостерігати за нею, будемо надіятися, що проблемок з нею не буде, тому що, ну, забігати наперед у нашій справі досить таки складно, але я вважаю, що для себе буде оптимально ідеальним варіантом продати її самому, тому що свинки — це тільки третій опорос,
Так що я вважаю за 35 рублів чи по 30-35 рублів продавати і це кощунство. Наступне, друзі, чим ми будемо разом з вами займатися, зараз трішечки закриємо потребу у комбікормі для наших свинок, тому що те, про що я говорив, на вихідних на нас насуваються морози і, ну, так як зараз у нас дуже класна комфортна температура, будемо молоти зерно сюди, готувати комбікорм тут і, ну, от в оці наступні 2-3 дні трішечки розгрузимо себе і техніку, не будемо її лишній раз на морозах насилувати. Також підписники там задавали питання, як та мельниця, яку ми придбали на татове господарство, друзі, в повному, вона в порядку, абсолютно, без ніяких проблемок ми її вже запустили. Тато працює з величезним задоволенням, те, про що я говорив, така ж сама мельниця знаходиться і в мене на господарстві, і от уже, напевно, в наступному році зніму вам відеоматеріальчик, те, взагалі, в якому воно стані після 3 років експлуатації. Зараз же, друзі, перед тим, як буду молоти зерно, збігаю до тата на господарство, достав отакий от сікатор, яким ми проводимо купіровку хвостиків, і побіжимо до нього на господарство і припалимо декілька хвостиків у поросяток, тому що, ну, він говорить, що пару хвостиків почало у нього кровити, ну, тому що там поросяток ми також підкидали від одної свинки до іншої свинки. В одної свиноматки поросятка були із купірованими хвостиками, в іншої свиноматки не купіровані. Ну і невідомо, чи може поросятка десь гризнули, чи може десь вони зацепилися. Але тим не менш, в одного поросятка явно виділяється кров, а от в такі моменти, коли кров виділяється, інші поросятка реагують на ту от кров, наче бик на красне, починають мордувати те порося, і воно не знає, бідне, де дітися. Так що зараз поїдемо, буквально декілька секундок виділимо і цю проблемку постараємося закрити. Ще одне питання, друзі, яке би хотілося проговорити і, знову ж таки, поділитися власним баченням, власною думкою, тому що питання це ставила одна із моїх підписниць, постійних глядачок, яку ми дуже сильно цінуємо, поважаємо за її активність. Вона пише постійно нам коментарі, дивиться відео, підтримує нас. В свою чергу, хочеться відповідати кожному із вас, хто підтримує, коментує, запитує, цікавиться, ділиться досвідом. От зі своєї сторони хочеться, знову ж таки, ділитися з вами своєю якоюсь базою, яку ми напрацювали, досвідом в певних сферах. І, друзі, питання поступало наступне. Яка макуха краща? Сирого віджиму чи прожарена? Ну, я так розумію, що питання стосували суто соняшникової макухи. Значить, друзі, самий основний нюанс і різниця між цими макухами. Перше, це кількість протеїну, яке буде знаходитися в одному кілограмі макухи. Ну і те, що я бачу і те, що я виявив за роки використання оцієї от макухи, як показує практика, макуха прожарена, вона їсться поросятками набагато краще, набагато ефективніше. Ну і плюс в цій макухі прожареній, у ній відсоток білка трішечки більший, ніж у макусі сирого віджиму. Тому що, ну от макуха сирого віджиму, декілька разів я її купував, ну от єдиний плюс у ній це ціна, тому що зачасту оця от макуха сирого віджиму, вона майже в 2 рази дешевша. Тому тут, ну, я не знаю, як взагалі ваш карман дозволяє. Я на даному етапі використовую тільки прожарену макуху. Перший нюанс, який, ну, позитивний для мене, тут більше протеїну. Другий нюанс, вона краще поїдається поросятами. І третій, не менш важливий нюанс, вона краще зберігається. Знову ж таки, вона там на дворі у мене ніде не лежить, лежить у складському приміщенні, але тим не менш, оця от макуха сирого віджиму, якщо ви будете тримати її там 3-4 місяці, вона може окислюватись, ставати більш гіркішою, і поросята її тоді гірше їдять. Тому, от якщо говорити про соняшникову макуху, то я віддаю перевагу тільки обжареній. Ну, знову ж таки, можете внизу в коментарях поділитися своєю власною думкою, як ви вважаєте і якій макусі ви віддаєте перевагу. Так, друзі, привезли мені на днях ще от буквально 500 кілограмчиків отаких
відходів кукурудзяних. Це мій підписник, глядач, якому ми досить таки часто і регулярно допомагаємо консультаціями. Він займається обробітком земельки і почав активно тримати свинок, і якраз от ми допомагаємо йому всіми можливими способами, надаємо консультації. Ну і людинка так от відблагодарила нас, привіз нам зерновідходів по дуже класній ціні, по 3 гривні. Я вважаю, що на даний момент це майже даром, тому що мій колега от буквально нещодавно дзвонив і цікавився кукурузою. Так от, друзі, був період, коли кукуруза активно падала в ціні. Зараз же, друзі, ціна на кукурузу почала рости, і ті фермери, навіть в яких ми купували кукурузу там по 5,60, по 5,90, зараз уже продають кукурузу по 6,30, 6,50. Так що така от ситуація, ціна по зерну досить таки, суттєво помінялася, і зерно починає, безпосередньо кукуруза трішечки здорожчала. Так що можете, до речі, написати внизу в коментарях, яка ціна зараз на зерно у ваших районах, областях. Буде цікаво почитати, подивитися. Так, друзі, ми будемо бігти до тата на господарство, припікати хвостики поросяткам, повертаємося назад, продовжуємо працювати в себе. Друзі, вам хочу подякувати за те, що додивились відео до кінця. Дякую за те, що пишете коментарі. Дякую за підтримку. З вами був, друзі, канал «Будні свиновода». Я, Олександр, всіх радий був бачити на каналі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.